8 ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Загострення на фронті. Двоє українських військових поранені минулої доби. Є постраждалі і серед цивільних. Троє контужені, одна жінка потрапила до лікарні. Загалом ворог 60 разів порушив режим тиші. Обстріли фіксували по всій лінії зіткнення. По українських оборонцях та житлових кварталах противник відкривав вогонь з артилерії, важких мінометів та протитанкових ракетних комплексів. 6 атак було вже сьогодні. Армійці були змушені стріляти у відповідь, повідомили у штабі. Постанову на підтримку України одностайно ухвалили в канадському парламенті. Там наголосили, країна залишається непохитно в підтриманні суверенітету, незалежності та територіальної цілісності перед дедалі більшою російською агресією довкола України. Також у документі канадські парламентарі засудили голосування Російської Держдуми за визнання так званої ЛДНР і вважається прямим порушенням Мінських угод. Німецькі винищувачі «Єврофайтери» прибули до Румунії в рамках розгортання місії НАТО на східних флангах. Упродовж наступних 3 тижнів через скупчення російських військ довкола українських кордонів, 3 винищувачі та ще близько 60 армійців приєднаються до італійських і румунських військовиків задля охорони повітряного простору. Розташуються вони на авіабазі поблизу Чорного моря. У Болгарії екстрено підняли 2 винищувачі через загрозу над Чорним морем. Невідомі літаки курсували в болгарському повітряному просторі у східній зоні Чорного моря. На перехоплення підняли 2 іспанські літаки «Єврофайтер». Порушників не вдалося ідентифікувати, вони полетіли. Іспанські та болгарські екіпажі охороняють повітряний простір у регіоні в рамках місії НАТО. Нові санкції проти Росії вже готові. З такою заявою виступив високий представник ЄС Жозеп Борель. За його словами, в ЄС досі вірять у дипломатичний шлях вирішення ситуації довкола України. Однак новий санкційний пакет у разі нападу Росії теж підготували. Посадовець наголосив, подробиць обмежень розкрити не може. Однак, цитую, вони будуть дуже суворі. Та додав, у ЄС немає розбіжності щодо санкцій проти РФ. На російсько-польському кордоні без паніки. Кілометрових черг до Європи немає, як і людей із валізами, які намагаються якнайшвидше залишити територію України. Та все, що хоче перетнути кордон, є. І стояти в черзі кілька годин їм таки доводиться. Докладніше Христина Гашенко. Це пункт пропуску Шегині Медика. Зазвичай у чергах тут водії простоюють щонайменше по 6 годин. Сьогодні ж удвічі менше. Біля 3 годин. У черзі на виїзд практично всі українці, кажуть, до Польщі їдуть у справах, хтось на заробітки, хтось по товару, а хтось до родичів у гості. І загроза воєнного вторгнення тут ні до чого. А ми нормальні люди. Ми зі Львова, куди ми втечемо? Да. Львов'яні не тікають. Вони, якщо треба, то і воюють. А щоб отак тікати, якась паніка, такого нема. Собі їдемо на роботу. Підійшло число, що треба їхати. От зараз до літа. У мене віза закінчується в червні. Ну, то от. А далі нова віза і знову. За годину ми оформляємо до 50 транспортних засобів, тобто в штатному режимі. У те, що Кремль наважиться на широкомасштабний наступ на Україну, подорожувальники не вірять. Вторгнення можливе, але війна неможлива. Вторгнення може там зайти на 1-2 кілометри. А сюди не прийде. Не буде ніякого вторгнення, ніякої війни не буде. Ще Путін настільки, розумієте, поїхав, щоб воювати з нами. Ми ж здорові, сильні, ні? З Іспанії додому на Херсонщину повертається Олександр. Від 4 місяці працював там далекобійником. Удома на нього чекають 3 доньок і дружина. І від його дому до лінії фронту лише 250 кілометрів. Запевняє, і думки не було перечекати напружені часи за кордоном. За рідними скучив. Та й самі жителі Польщі певні, воєнних протистоянь між НАТО та Росією не буде. Для Кремля це коштуватиме аж занадто дорого. Невигідно йому це. Дуже дорого. Дуже дорого. Дуже. Йому це не потрібно. Йому потрібна влада. Престиж, якщо так можна сказати. Він від цього залежить. Водночас українські прикордонники працюють у штатному режимі. Підстав до переходу на посилений режим роботи, запевняють, немає. Ані в плані перевірки документів, ані щодо збільшення кількості працівників. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львівська область.
Сполучене Королівство тимчасово пом'якшує візові правила для родичів британських громадян, які від'їжджають з України через побоювання російського вторгнення. Тимчасово скасовують збір за заявку вимоги щодо мінімального доходу та володіння англійською мовою. Нові правила поширюються на подружжя, цивільних або неодружених партнерів, а також дітей віком до 18 років, батьки яких британці. Посол Сполученого Королівства Мелінда Сімон залишається в Києві з невеликою командою дипломатів. Утім, деякі функції амбасади передали до Львова. Відкласти подорожі залізницею та за можливості поміняти авіаквитки на пізніші дати, закликають німців. Причина – шторм Іленія, що лютує на всій території країни. Уже є перші жертви, загинув водій. На його машину впало дерево. Про силу та наслідки стихії – Тетяна Логунова. Біля будівлі центрального вокзалу Берліна лежать повалені вітром велосипеди та столики кафе. А всередині на електронному табло руху мерехтять повідомлення про скасовані рейси. Через потужний шторм Іленія німецька залізниця зупинила рух потягів у більшості регіонів країни. Скасовані як внутрішні, так і міжміські перевезення. Ми мали вже сидіти в потязі до Дортмунда, але його скасували. Наразі шукаємо якісь альтернативи, щоб хоча б із запізненням, але дістатися цілі. Дуже багато інформації про затримання та скасування рейсів на сайті залізниці. Якщо не можеш розібратися, допомагають працівники вокзалу. Вони дуже привітні. Скільки пасажирів постраждали через негоду, представники залізниці поки що не повідомляють. Як і те, коли рух повністю відновиться. Адже на зміну Іленії до Німеччини прийде новий шторм – цей НЕП. Через новий штормовий фронт ми теж будемо змушені скасовувати рейси. Ще зарано робити якісь прогнози, але я прошу всіх, хто збирається в подорож, перевіряти актуальну інформацію на сайті залізниці. Проблеми виникли і в авіапасажирів. Через негоду теж затримували і скасовували рейси в аеропортах Берліна, Гамбурга та інших міст. Буревій Іленія знеструмив тисячі німецьких осель. Наразі відомо про перебої з електропостачанням одразу в кількох землях країни. У регіонах, по яких стихія вдарила найбільше, скасували уроки в школах. До навчальних закладів діти підуть вже з наступного понеділка. Штормить не тільки в Німеччині, а й у сусідній Польщі. Там стихія залишила без світла 300 тисяч людей. Силу вітру можна оцінити на цих кадрах. Не витримавши ураганних поривів, падає 30-метровий кран. Загинули двоє робітників. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Кількість загиблих внаслідок сувів у бразильському Петрополісі зросла до 117, і ще понад сотня зникли безвісти. Нагадаю, місто накрили небувалі зливи, найбільші за останні 90 років. Крім повеней, фіксують масштабні суви ґрунту. Зруйновано десятки будинків, розташованих на місцевих схилах. Велика вода змивала транспорт на вулицях. Мер міста оголосив надзвичайний стан. Потужний буревій пронісся Західною Україною. На Львівщині швидкість вітру ураганна. 30 метрів за секунду. Повалено десятки дерев. Ті потрощили автівки на дорогах. У Львові на припарковану машину вітер звалив і частину стіни нежитлової будівлі. Сильний буревій вирував і на Прикарпатті. Там дерево впало на автобус. Виїжджали для надання допомоги у розрізанні дерева, яке впало на покрівлю двохповерхової школи в селі Білі Ослави Надвірнянського району. А рятувальники Державного пожежно-рятувального поста міста Бурштин виїжджали для надання допомоги з розрізання дерева, яке впало на маршрутний автобус, який перебував на автобусній зупинці. Постраждалих в обох випадках немає. Франція виведе свої війська з Малі після 9 років боротьби з ісламістами. Про це оголосив французький президент Еммануель Макрон. За його словами, впродовж півроку французький контингент передислокують до інших країн регіону. Раніше Париж розірвав дипломатичні відносини з Малі після приходу до влади військової хунти на чолі з полковником Сулейманом Дембеле. Попри це, заявив Макрон, Франція не припинить боротьби з ісламістськими бойовиками в регіоні. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. До зустрічі.